привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами спечемо ось такий кекс шоколадно-яблучний із росинками. Для початку до 2 яєць додаю 150 грамів цукру, і до цукру я також додала чверть чайної ложки солі. І тепер за допомогою міксера потрібно все збити до того стану, щоб маса посвітлішилась і трохи збільшилась в об'ємі. Збивати тут до сліду від міксера не потрібно. Що в результаті у мене вийшло, тепер сюди додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло. І знову все перемішую. Тепер додаю сухі інгредієнти. Тут у мене просіяне борошно, какао, 2 треті чайних ложки розпушувача і чверть чайної ложки харчової соди. По декілька ложечок додаю і все до однорідності перемішую за допомогою міксера. Коли вмішала всі сухі інгредієнти, буду додавати натерте на мілкій терці яблуко. Знадобиться залежно від розміру 1 або 2, у мене 2 невеличких. Викладаю. Знову все добре перемішую. Ось таке в результаті густувате тісто виходить. Воно так з зусиллям спадає із лопатки. І ще буду додавати родзинки. У мене тут 30 грамів. Попередньо я їх залила кип'ятком і просушила вже. Тепер сюди додаю трішки борошна. І перемішаю, аби родзинки більш рівномірніше розподілилися в тісті. Перекладаю у тісто. Перемішую. Випікатиму я свій пиріг ось такій кексовій силіконовій формі. Перед випічкою я її нічим не змащую і ставлю у духовку. Температура 180 градусів, орієнтовний час 50 хвилин, але, звичайно, орієнтуйтеся на готовність та враховуйте можливості своєї духовки. Ось такий в результаті високий кекс у мене вийшов. Як і казала, я випікала у своїй духовці рівно 50 хвилин. Повністю кекс у мене вже охолонув і залишається його прикрасти. Прикрашати можна за своїм бажанням, можна, наприклад, полити шоколадом, будь-якою глазур'ю. Я буду просто ось посипати цукровою пудрою. І ось погляньте, як мій кекс виглядає усередині. Виходить він м'якенький, ніжний, неймовірно ароматний і, звичайно, смачний. Чудове доповнення до чашечки чаю або кави. А я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру, злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.